Миколу Борисенка, Сергія Гайдабуру, Ігоря Серебрякова. Героїв, які віддали за Україну життя, посмертно відзначено орденами за мужність 3-го ступеню. Нагороди вручили сім'ям захисників на початку чергової сесії Бердичівської міської ради. Представники районного центру комплектування та соціальної підтримки передали відзнаки рідним героїв Дмитра Романюка та Юрія Маринича від командування 66-ї окремої механізованої бригади сухопутних військ Збройних сил України. Нагрудні знаки військової частини – посмертно. Вічна пам'ять, шана і вдячність полеглим за Україну, низький уклін і співчуття рідним та близьким.